Без центральної міської ялинки протезі святкової ілюмінації. Так Чернігів планує зустрічати зимові свята. Йшлося під час наради в муніципалітеті. Не час для святкування, тому ялинки не буде. Але ілюмінація, у нас гарна ілюмінація, це не коштує нам якихось грошей її повісити, і щоб вона в парках на Валу, і Хмельницького, Алеї Героїв, Стометрівка створювала якісь хоча б трошки настрій, це треба зробити. Святий Миколай через перехід на новий календар цього року буде 6 грудня. Він прийде до всіх чернігівських дітей в мікрорайони, а особливу увагу приділять тим, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. ВО міського голови дав доручення профільному управлінню організувати ці заходи. У нас немає можливостей, хоча це можливо було б правильно, проводити велике свято для дітей. І я не згоден був би з тими, хто виступав би знову проти, що це не на часі, це все на часі. Тому що наші діти переживали і пережили, і переживають велику психологічну травму. І їм потрібні ці свята, і потрібні подарунки, і потрібна увага. Зробіть. Ми в 21-му році, я пам'ятаю, робили по мікрорайонам великі свята з Миколаєм, з усім. Ну, спробуйте в межах цього бюджету зробити. Але особливо зробіть якісну роботу по дітям, у кого батьки загинули, захищаючи Україну. У нас перелік цих дітей є, на жаль, це більше 100 діток в Чернігові, хто втратив батька, ну, переважно батька, на фронті. І ми, як місто, маємо максимально увагу і повагу продемонструвати, не жаліти грошей на це. Ну, це були нормальні подарунки. Дітям до 5 років Миколай має приїхати додому, діти там шкільного, ну там молодшого шкільного віку, це можна якусь їм ялинку там в міському палаці організувати. Старші діти там, ну, 14+, можливо, 13+, треба думати. Але всі мають бути з увагою. Нагадаємо, минулого року місто так само не робило традиційного святкового містечка на Красній площі. Проте організували свято для дітей на Алеї Героїв. Так само працювала ілюмінація в парках і скверах.